Всім привіт! Будемо відмінювати іменник ксьонже. Це є князь, там, витязь, чуть не принц, так? Ксьонже. Дивіться, кого чого нема? Ксінча, ксінча, ксінча. Або застаріла форма ксьонженча, ксьонженча, ксінча. Попробуйте відмовляти за мною. Далі, давальний відмінок. Ксінчу, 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 ксінчук. Ксьонженчу, ксінчу і ксьонженчу. Бєрнік, знахідний відмінок. Ксінча нема і нема ксьонженча. Ксінча і ксьонженча. З ким, з чим? З ксьончем, з ксьонженчем. Застаріла форма, ви вживаєте ось цю. Ксьончем, ксьонженчем, ксьончем. І мовіме о ксьончу, о ксьонженчу. Мовіме, розмовляємо о ксьонженчу, о ксьончу. І кличний відмінок ксьонже, ксьонже, ксьонже. Ось так воно виглядає. Ксьонже. Я не знаю, як я це вчила в університеті, треба було запам'ятати. В принципі, я не часто відмінюю слово «ксьонже» в розмовній мові, але тоді треба було це знати. Я просто ділюся такими цікавинками, бо вся суть, вся розмовна мова, яка вам потрібна, щоб здати карту поляка, сертифікаційний іспит, вступити в польський вуз, взагалі щебетати на польській мові як «соловей», одразу мені йде до голови. Голови пісня на Євробачення «Соловей, соловей, не ставай раненько». Хороша пісня, мелодія запам'ятовується. Тому вчіть мову якісно, доступно, просто. Ви знаєте, де мене шукати, надумаєте, приходіть, діліться профілем, ставте лайки, щоб там десь воно показувалося людям, ставте на дзвіночок, натискайте, аби отримувати сповіщення про мої нові такі, думаю, цікаві відео. На цьому все. Дякую, бачу, теж, па-па.